Це Марина. Жінка щодня готує перекуси для військових. Каже, з фронту чекає чоловіка. А приєднавшись до волонтерів, їй вдалося відволіктися від поганих думок. Ми беремо пакет для вакуума. Сюди ми кладемо хліб. Беремо таку намазочку, сало, часник, спеції, щоб хлопці намазували на хліб і їм було смачно. Беремо стік кави, стік сахара, цукру, цукерку шоколадну. І це все ми вакууміруємо. Новоодеські вогники – так себе називають волонтерки з Нової Одеси на Миколаївщині. Жінки допомагають захисникам, адже, як самі говорять, тільки так відчувають себе потрібними. Ми робимо перекуси хлопцям. Хлопцям дуже потрібно на позиції, вони беруть ці перекуси і їм так комфортніше. Робимо енергетичні батончики, дівчатка роблять. Наталочка з Марінкою, вони зараз покажуть вам енергетичні батончики, вони теж дуже допомагають нашим хлопцям. Робимо такі сало, часничок, спеції, це теж хлопчикам для намазки. І імбірна суміш, мед, лимон. Це обов'язково, поки йдуть холоди. Зібралися, як я завжди говорю, що на початку для того, щоб не зійти з розуму. Потім ми зрозуміли, що хлопці потребують цієї допомоги. Ми спочатку почали лити свічки. Понад 2 роки ми вже лиємо свічки, робимо перекуси. У нас 2 команди з дівчатками. Працюємо заради нашої перемоги. Олена говорить, раніше допомагали ЗСУ власними силами. Зараз продуктами та коштами допомагають містяни та небайдужі українці. В одному з магазинів Нової Одеси волонтерки також розмістили бокс для пожертв. Свою роботу та відгуки захисників Олена публікує у TikTok. Це ми теж відправляли допомогу, хлопці роблять. Дякую новоодеським дівчатам за те, що даруєте тепло та за смаколики. Слава Україні! Героям слава! Крім смаколиків та свічок, до пакунку додають і браслети-оберіги та малюнки від новоодеських дітей, говорить волонтерка Олена. Свічкарочки, новоодеські вогники, разом до перемоги! Катерина Шелест, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.